предложили начать бизнес втроем и построить улиточную ферму. В его боксы прям прилетела тоді ракета російська. Открыл воротину, поднял шторку, в небо увидел, ну, закрыл все. Что еще тут? Оскверненное место, ну ничего. В травні, мабуть, ми почали будувати оце поле, куди вже висадили також малька. Ми завезли їх наприкінці березня цього року. Спочатку це було 60 кілограмів, у нас було 3 стали. Умови ми максимально зробили такі тропічні. Це середземноморський равлик, щоб йому було комфортно спарюватися і відкладати ікру. Помиємо, пробудемо їх, покормимо, звісно. Дуже багато вагітно вже. Ось бачите, оце вже їй треба латочок. Сьогодні поставимо спеціально для неї, щоб вона відклала нам ікру. Десь півтора тижні пройшло, і в нас вже почала з'являтися ікра потрошку-потрошку, а потім її становилося все більше і більше. Ну, вже наразі до 40, до 50 навіть кілограмів. І ось в нас з'явився наш мальок. Наш перший сезон малька. Такі манівні равлички. Вони дуже активні. Їх вже можна висаджувати в поле під щити. Ну, підемо виселяти. Ось вже в травні, мабуть, ми почали будувати оце поле, куди вже висадили також малька. Це була целіна, нічого тут не було взагалі. Ну, тільки городик мій з минулого року. І загнали трактор, все це пахали, потім ще раз пахали, потім вибирали, потім сіяли, траву спеціально тут. Повинна бути спеціальна трава, равлики в них живуть маленькі. Також щити оці конуси робили хлопці самі і вночі іноді, бо не встигали. Зараз будемо висаджувати малька в поле. Мальок уже подрос і закрит. Відкриваємо щит. І не висипаємо малька, а викладаємо сам латочок і он сам оттуда выползает. Через некоторое время мы забираем пустые лотки, собираем, и малек уже живет и растет. Чоловік мій займався автівками, він ремонтував автівки, фарбував, але, на жаль, ось якраз такий масивний, коли був обстріл, в нього ось то неподалік від нашого дому знаходиться, і прям в його бокси прям прилетіла тоді ракета російська. І все зруйнувало. Все, що він будував багато років, куди вкладав душу, вкладав себе, гроші, все. 12 марта прилетів. Ну, чого ж, з супругою приїхали, ну, відкрив воротину, підняв шторку, в небо увидів, ну, закрив все. Ну, що ще тут? Настроєння упало таке, як би, осквернене місце. Ну, нічого. Я думаю, все це закінчиться, як говориться, і кожен відповість за своє. Ну, може, з однієї сторони, це добре, як би, ну, от, подстигло на другую степень какой-то деятельности, на какое-то другое развитие. 1 января вот я взял все принадлежности и пошел разбирать сарай, увеличивать, так сказать, размеры. Ну и вот, как говорится, еще только лето началось, мы достигли того, чего хотели. Мы подавали два раза на грант. Держава надає гранти на розвиток власної справи. Нами була проведена співбесіда вже, нам було відмовлено, бо ми прифронтове місто. І не дають Харкову, Харківській області взагалі цей грант, на жаль. І подавали ще один, але також ми не виграли. Ну, там було дуже багато, приймали участь людей. Частину грошей ми займали, частину грошей ми продали авто. Ой, я взагалі тут сиділа постійно, хлопці мене іноді навіть ругають, кажуть, залиши їх в спокої, хай діти живуть, ростуть. Этот бизнес у нас для души. Не, вот нету такого, что вот как вот мне все знакомые говорят, сколько вы с этого заработаете? Я не знаю, может, я ничего не заработаю. Ну, мы получаем удовольствие от того, что мы делаем, как бы, и от того, что люди приезжают, и им приятно.